Херсонський центр позашкільної роботи та міський осередок Всеукраїнської громадської організації «Асоціація афганці Чорнобиля» вже традиційно проводять військово-патріотичну гру «Випробування». Протягом навчального року школи обласного центру брали участь у заходах за програмою цього конкурсу. До фіналу дійшло 8 команд, які гідно змагалися за перемогу. 3 дні школярі прожили у наметах, прокидалися під спів пташок, дихали свіжим повітрям, смакували їжею з польової кухні. А головне, пройшли багато цікавих випробувань, стали більш дужими та здоровими. Діти проходили дистанцію «Рана місцевості», яка називається «Пошук». Всі виконали завдання. Попереду дітей чекають воєнізована естафета, змагання «Школа безпеки» та інші конкурси. Школярі натхненно виконують усі завдання. Хтось бере участь у подібних заходах вперше. Дехто вже не один рік залюбки приїздить сюди, на природу, аби виборювати перемогу для рідної школи. Під час змагань діти стають більш витривалими, розвиваються, набувають необхідних для життя навичок. А ще знаходять нових товаришів та стають більш дружніми. Мене впечатлило те, як наша команда була, ходила, як згрупована, що треба було діяти командою. Цей конкурс дуже сплачає між собою людей, і він розвиває ті качества, які пригодяться в майбутньому: виносливість, смікалку, опять же таки, дружелюбність. Ми бігали, орієнтувалися на КП, ми проходили завдання, дані нам. В цілому, це потрібна була дія команди, що мені подобалось. І я вважаю, що даний конкурс пригодиться нам в майбутньому. До проведення заходів традиційно долучаються ветеранські організації, які всіляко допомагають у проведенні змагань. Міський осередок Всеукраїнської громадської організації «Асоціація афганці Чорнобиля» є співорганізатором гри та робить все необхідне, аби конкурси проходили на достойному рівні та запам'яталися дітям. Наша задача – перше – надати допомогу в проведенні таких заходів. По-друге, як могли, ми допомогли матеріально. Тобто це харчування, це і деякі спорядження. Таким образом ми тісно співпрацюємо з Центром позашкільного виховання молоді. Вперше до фіналу дійшла команда «Патріот» 30-ї школи. Дітям дуже сподобалось брати участь у змаганнях. Кажуть, вони провели час з користю. В этом конкурсе мы принимаем участие впервые, вышли в финал, мы этому очень рады. Очень интересные проходят ночные соревнования, ночное ориентирование, топография, узлы. Нам все нравится, все интересно, мы очень многому учимся. Перемогу цього року здобула команда 37-ї школи. 2-е місце посіли учасники з 30-ї. 20-та гімназія замкнула трійку лідерів. Безліч позитивних емоцій та корисних навичок отримали усі діти, які говорять, що неодмінно братимуть участь у випробуваннях наступного року.